Доброго ранку. Так, рибалка. Рибалка. Давно не був, тижнів три, і вирішили поїхати на осінній ход плотви. Так як іде вже плотва, її вже активно ловлять. Дивлюся, тут он, колеги поряд стоять, теж ловлять. Ну, в принципі, покльово. Знаходжусь я в стайках. Ось такий ось причал, зараз покажу. Такий ось причал, ось моє місце, камери, всі двіжухи. Так, я розмістився, що тут трішки високувато у нас, більше 3 метрів, а я взяв тільки 3-метрову свою тримача для підсаки. І зараз буду замішувати прикормку. Значить, по прикормці дивіться. Як мішати буду, я, в принципі, не буду розповідати. Всі це знають. Я розкажу, що я буду замішувати. Сьогодні в мене G5 видає з добавки, так як ми на плотву, Classic Roach. І по насадці кукурудза Бондюель. І ще в мене є по насадці буде черв'як, опариш, пінка і мотиль. Так, отака в мене суміш вийшла. Бачите, темного кольору, додавав трішки кукурудзи. Я її не додавав ні на що. Тобто, покажу вам все-таки, який корм получився. Пахне прикольно. Зараз додавлю водички і, в принципі, буду оснащатися маркериці. Замаркувався я на, грубо говоря, 40 метрах. Там така бровочка, доволі така цікава. Далі йде просто свал і туди виход на... Коротше, чим далі, тим мілкіше. Виходить, в мене ямка і бровка в районі 6 метрів глибина на десь 40, десь 38-40 метрах. Так що дистанція в нас невелика. Буду починати, звичайно ж, з отакої ось кормушечки. Це у нас дока 50-ка. Ось така ось. Надіюсь, її тягнути не буде. Ну, а як буде, то будемо ставити щось важкіше, звичайно ж, тому що нам потрібно, щоб кормушка стояла на точці. Менше її розтаскувало. Тому що коли кормушка котиться, це теж є не дуже добре. Хотілося б, щоб цього не було. Ну, але побачимо. Умови у нас такі, поки, а там буде видно. Так, по повідцям. Повідці у мене будуть. Почну я з недовгих повідців. Значить, є у мене 0,14 з 10 гачечком. Може це навіть товстувати. Є 0,12 з 12 гачком. І десь 75 сантиметрів. Такий от гачечок, бачите, зовсім манюпашенький. Поставлю туди, звичайно ж, піночку або мотилика. І буду пробувати ловити плотву. Годувати рибу я не буду. Не бачу я зараз смислу в цьому. Лучше потемпувати в точку, чим нагодувати. І потім не розуміти, потрібен їй корм на точці чи не потрібен. Тому що вона може просто стояти в районі нашого лову і, звичайно ж, не реагувати на велику кількість корму. Розпочну я з 3 піночок. Так, 1, 2 і 3. Красненько би. Ставлю 3 піночки, це любима плотвина насадка. Ось так видно, да? А, крючки гострі. Ось так, друзі. Бачите? Так, 3 піночки. Забиваю кормушку. Течії я поки не бачу. У нас тут корабель такий стоїть. Здоровенний. Хлопці, там якась двіжуха вже. Корабель стоїть здоровенний. Який, може, течію нам буде трішки обрізати. І тут якась буде, типа, обраточка, і, я думаю, має
рыбка затримуватися нам з цим в цьому плані поводі. Так, ну що, ну то кажуть, поїхали. А другий фідер, звичайно, вже я заряжу його аж за горизонт. Того він не називається Distance. Horizont Pro Distance Matrix. Ой, не бійтеся. Так, так, так. Короче, що тут дальняк шивало. Спимо вже, не знаю. Тут він 4, наверное. Ось такі. Мелкі. Повинна бути риба. Так, має бути рибка. Вона не здорова, але має бути. Ну це вже така поцікавіша. Іди сюди. Короче, є плотва. Єдине, треба її збільшити в розмірах. Походу, є рибка. Ще й непогано щось має бути. До речі, рішив поставити одну кукурузину і одного опариша. Ну як непогано. В принципі. А, хоча що? Неплохо. Опана. Це у нас густіра. Тяра, ти для тебе це, мабуть, великувато буде. Коротше, друзі, густірка з дальника 76 метрів. Значить, осіння рибалка така вже, вода холодна. Звичайно ж, леща. Хоча всяке може бути, там де густіра там і лящ, да? Ну, я в цьому сумніваюся, так кажуть, а? Хорош. Пойдет. Як на сьогодні, то що треба. І так. Виходить, на кукурузу з опаришем клює крупніша плотва. Тому зараз я повторю, звичайно ж. Поставив товщий повідець. Більший гачок, тому що на той повідець, ну якби, і гачок то стає кукуруза з опарем, але закриває повністю все жило і не особо засікається. Покльовки то є, але не засікається.
И сразу же. Вот такая. Сходу. Ты тоже? А? А, объела. Я думал, у Димона тоже. Ладно, нема у Димона. Короче. Ось така ось. Ось така це зовсім дрібна, тому таку точно класти в садок не буду. Ось, друзі, отак. Дивіться. Видно? Бачите? Кукурузинкою опариш. І гайда. Так, тут мене загибає конкретно на дальнику. Такі покльовки просто. Отдай фідер. Включив камеру, нічого дома. Ну, давай. Ну. Ага. Что-то мелкий. Ага. Мелочь пузата. Котяра. Эй! А? Ты угомонися. Кот на лету, короче, хватает, чтобы понимала. Сейчас дам. Короче. Пацаны там стали трішки нижче. Там, де я планував, але там було все зайнято, ну, вони десь там приткнулися. У них подлящ і густіра. І по сусідству там сазанчиків, коротше, чи карпиків. По пару штук піймала. Ну, цель стоїть плотва. Поэтому ловим плотву. Коротше, крилє з льоту. Еще клюе с лета. Ну все. Ну я поставлю это.
Ну, парика чисто. Ну, такая, друзья, подвычка. Опа-на. Ближняк. И что там? Там плотва. Скажи, что там? А там плотва. Вот так, друзья. Такая дребная плотвичка. Котярик. Что ты? Гостей ждешь? Вылызаешься? А ну, кс-кс. Иди сюда. Алло. Красивый. Рыбу жда. Я ему уже давно, уже у него полный живит. Короче, решил вымотать, а там что-то есть. Или оно таке, думал, непогане, але. Густіра. Ага. Але густірка. Тільки виключив камеру, так і загнуло. Але теж дрібнешся. І ще не таке, на грані заліку. Нормально. Це така взимку хорошо ловиться. Ну, так, бачите. Ну, прив'яжи. Прив'яжи. Набери. Я не хочу туди муркнути. Я не хочу туди плавати. Дальняк на кукурузину. О, щось має бути. Так-а. Да, є ціле. Мелкий капець. Ей. Зато хоть коты наедятся. Да, коты? Вы в раю тут? Сидите, ждите. На, кс-кс. А ну, кто из вас материше? Опа. Сирый матерый.
Опа. Ё-моё. Типа крупняк. Так. Короче, плотва. В отдушечных. Ай ты. Рыбаки, блин, рыбаки. Хоть в садок накидаю, чтобы хоть садок рыбы вынял. Короче, друга хвилина. На другой хвилине. Короче, начал темповато. Темп 3 хвилини. Уже курма выгодовал. Немерено. Коріандр добавил. Всю херню. Воно щось, ну, совсем ніяк. Хоча пару днів назад казали, був гарний кльов. Наловлювали. І плотва хороша. А це щось. Якийсь ми, Димон, з тобою невезучі. Їдь та клює, приїхали ні хрена, да? Ну нічого. Опа! Дальняк. А тут непонятно, чи кормушка важка, чи риба. Сотка. Эти. А це ми з тобою, Димон, ловим. Крупняк. О, така. Жесть просто. Речі якась фігня. Що темпуй, що не темпуй. Димон не темпує, в нього крупніша плотва, чим я темпую. Ну, правда, він одну я 5, ну, блін. Дуже мелкі. Мелка риба. О! Щось цікавеньке. Бо поклевка прям така цікава була, поняв? Да. Якщо там плотва на ладошку, я буду. Бо поклевка була, ну, така інтересна. Ну, плотва на ладошку. А ні, ти що? Не, плотва. Угу. Но не на ладошку, а на полторы. Ну, ладошка и чуть-чуть. Вот такая, друзья, бачите. Ну, як ближче до екрану, то ночью такая и здорова. А як подальше, то як в руках, то маленькая. Вообще непонятно. Рыбы ждать, да?
Красавцы. Что такое? Любовь у вас, да? Кажу, всі стоять і ні в кого нічого не хочу клювати. А от бачите, уїхала, а ці на ніч приїхала. Ну, на вечір. Тобто місцеві знають, що да як. Коротше, цікава риболовля була. На жаль, ми завершуємо. Думали з нічовкою, але з нічовкою не виходить. Іншим разом. Ні, в цьому році ще з нічовкою поїдемо обов'язково. Ну, так тут нічого нема. Поїдемо обов'язково. Головне вибрати час. І щоб було плюс-мінус якось тепленько. Тому що ночувати зараз від сонечку заховалося. Я вам скажу, що доволі таке прохолодно і не сильно комфортно. Зараз ще попробую трішки посидіти. А там буде видно. Правило, в такий час риба клює вночі і доволі активно. Ну, у нас трішки інші розклади. І треба чухати додому. Думаю, вже збирається. Місце перспективне, риба є. Тільки треба зрозуміти, як її ловити. Опа, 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 опа. Оце вже щось має бути цікаве. О, братанчик, де яка? Це таку вже можна ловити, так? Да? Дивіться. Хороша. Така, щоб клювала день, то було б хорошо. Отак. І одні розстройства і печаль. Расстройство и печаль. Сейчас повторим. Опять же, кукурузу съела, а це не. А парика не.